7 років зі смертельною хворобою живе 19-річний ужгородець. У 13 Володимиру Білому поставили діагноз цироз печінки. Як у хлопця з'явилася ця недуга, медики встановити не можуть досі. Він вже пережив 3 коми та попереду ще складне лікування та операція. Ця осінь пішла за загострення і от вересень місяць у мене були різні запаморочення, різні важкості, різні болі, такі неописуємі просто. Організм молодий, я думаю, будуть хороші дуже шанси, щоб її перенести добре. Володимир навчається на 2-му курсі факультету психології. У майбутньому планує допомагати людям. Любить читати книги та займатися спортом. Найбільше полюбляє плавати та їздити на велосипеді. Літо цього року я провів дуже радісно для себе. Через день ходив на кар'єр зранку, в 6 ранку, і я їздив на велосипеді, їздив через об'їзну. Це все для того, щоб моє серце працювало досить краще, тому що я люблю спорт. Хвороба активно прогресує. Єдине, що може врятувати хлопця, це пересадка печінки від родинного донора. Та лікарі констатують, часу на очікування у Володимира не лишилося. Ми вже його отримали з готовим діагнозом цироз з усіма ускладненнями. Оскільки була і кома, печінкова кома, була рідина в легенях, рідина в черві. В такому випадку деколи можлива пересадка печінки, на яку, напевно, родичі налаштовані. Батьки готові зробити цю пересадку, та до того хлопцю потрібно пройти курс лікування у Дебрецені, яке коштуватиме близько 10 000 євро. Майже 7 років родина Володимира збирала кошти на лікування самотужки. Тепер просить допомоги у всіх небайдужих. Квартира однокімнатна. Продати, навіть якщо ми її продамо, на 20 000 стоїть від сили. Це мізер. І що, на вулицю йти, маленька дитина. Хотілося б попросити, хто має таку можливість, хоч якимись коштами допомогли. Кожна копійка в нас на щиту. Підтримує Володимира його 4-річна сестричка. Маленька Іринка розуміє, що брата хворіє, тому дівчинка часто навідується до нього в лікарню. Хоча й батик був джерелем. Після лікувальних процедур медики визначать, чи можна робити пересадку печінки. Найдешевшу операцію можуть зробити в Білорусі за 70 000 доларів. Родина не полишає надії, що чорна смуга негараздів неодмінно завершиться.